Оказываем помощь в доставке людей на больницу и Казани. Владимир Дмитрович, правильно? Йоце, да. Ольга попросила вас забрати і евакувати з цього міста. Вона вас жде в Дніпрі. Не приїду я нікуди. Підождіть, ні, ну я вам свій телефон залишу, ви мені набираєте. Тут мої батьки родилися, дідусь родилися, умерли. Я поїду, нікуди я не поїду. Я вам запишу свій телефон, не треба лягати. Ні, я буду стояти, все. Україна про вас не забуває, беспокоїться за вас. А чого ж ви плачете? Я радий, що живий. Все, батько, ми за вас не забули. На, бать, тобі мінералку. Ти приїхав, ти ніхто. Так, ти з ним поговорив раз, два, три. Потім приїжджаєш, починаєш йому об'ясняти, входиш в довір'я, в довір'я, в довір'я. І потім ти йому становишся як рідною. Він говориш йому, треба їхати. Він говорить, навірно, треба. Здравствуйте. Ми... Вона тяжела, покажіть, куди. О, сюди, за цього. Спасибо вам, спасибо. Спасибо. Все. Там у нас мир будет. Все будет добре. Все. Чего вы выезжать не хотите? Куда я выеду? Денег нету. И кому я нужна там где-то? Не нужна я никому. Все мы нужны в Украине надо. Ну так, а это что, не Украина? Едет. Ага. У меня Васькин телефон. Это школа, да, помещение? Это школа, да. И это подвал школы, получается? Подвал школы. Мы старые люди, где она? Нам нельзя даже в автобусах ездить, чтобы наши кости не распались. Ну, але ви вже тут 4 місяці живете. Якби ваші кості розпалися, вони вже тут розпалися. А, ну, слухай, в мене правильно. Ми ж правильно двигаємося поманеньку, з палочкою. Кому ми потрібні? Ну, як ти думаєш? Давай... Подумай. Ну, а тут кому ви потрібні? Собі. Ну, і там собі. І нічого ж не міняється. Ну, хлопці, солдати приїжджають, нас кормлять. Гуманітарку привозять, одягають. Ти пішов би звідси? Да. Мені всього вистачає. Ну, потім, коли ти його витягнеш з цього, він спробує тої житті, яка нормальна може бути, де він може жити, существувати. Він розуміє, що це робив. Як один говорить мені, я благодарен тебе. Потому что я не понимал, зачем я там нахожусь. И хоть у Рустама есть вот такой вот блокнотик, где он записывает свои задачи на сегодняшний день, но реально идти по сценарию, по определенных наперед пунктах очень тяжело, потому что ситуация на передовой постоянно меняется, и при фронтовых селах ситуация постоянно меняется, и появляются все новые и новые задачи. На даний момент може бути зона обстрілу, то ми видвигаємося екіпажем і оказуємо допомогу. Батя, як жити? Давай, буду допомагати. Нема, роздувай і прикривай дихання. Він сьогодні проснувся. Воротник вот под самые скулы. Угу. А это что у него водянка на фоне вот этой болезни сердца. Вот. А доктор есть здесь рядом? Нету ничего. Держи. Держи, это карваломент под язычок. Это сердечное. Давайте потихонечку. Кишечник. Вот так. Стоп. Вот эту. Сейчас. Подходи, не спеши. Я держу. Держу табуретку. Не
Если бы мы сегодня не поехали, не выдалось бы нам возможности, был бы обстрел, мы бы его оставили, и он могло не быть бы в живых. А так мы с вами рискнули, мы поехали, дали жизнь человеку. Это намного значит.